Привіт, сьогодні ось такий от ритм. Отже, перше, прояснимо акорди. Перший акорд – це сі мінор. Він просто в такому ось оберненні. Перший палець, п'ята струна, другий лад. Потім я притискаю ля, тобто септіма, другим пальцем на третій струні. І притискаю теж четвертим пальцем на другій струні нотку ре. Другий акорд – це цей самий акорд, лише з басом ля. Потім я граю ось такий от акорд, це соль мажор, просто для зручності. В моєму випадку я ось притискаю його двома лише пальцями. І наступний акорд – це ре мажор 9 з басом фа дієс. Тобто у мене ось цей четвертий палець, як був, тут так і є. Ось другий палець теж притискає третю струну, і перший палець притискає ось тут от ре мажор. Отже, ще разок. Сі, сі з басом ля, соль, ре з басом фа дієс. Основна фішка тут, в принципі, в правій руці, і зараз на цьому ми зупинимось дуже детально. Окей, права рука. Показую, в чому суть. Перше, що є внутрішній пульс такий. Як добитися такого звуку? Тут є кілька прийомів. Перше, це те, що ми повинні притиснути праву руку, ось тут поставити на струни, і має бути ось такий от легенький звук, приглушений. Якщо я посуну її близько сюди, буде занадто глухий, якщо сюди він звучить, треба знайти щось середнє. І в цьому ритмі ми будемо використовувати такі прийоми. Отже, перше, це великий палець, бас беремо. Теж пустий звук цим пальцем, відкриті звуки, щіпок ось цими пальцями і удар по струнах. Робиться він так. Отже. Це перший паттерн. Можете потренувати собі. Друга частина. І знову ж таки, отже. Потім іде ось так, соль мажор. Отже. І далі повторюється. Маю надію, що з відео там правої руки, де вона детально вам все зрозуміло, що притискати і як робити. І тепер основне питання. Як це все відтренувати так, щоб було рівно. І це відрізняє, власне, професіоналів від непрофесіоналів. Професіонали грають рівно. Отже, перший рівень метроному, з яким би я тренував цей ритм, ось такий. Просто кожна доля. Зараз я його включу. Тобто кожна доля. Тепер
Вся фішка ось в чому. Я зараз тренував в темпі 120. А фішка в тому, що темп треба поділити на 2. Отже, темп зараз 60. І ми 1 і 3 маємо рахувати в голові. Тобто це в нас 2, 4, 2. Отак і треба починати. 2, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Так, отак я от рахую. А вся суть полягає в тому, що ми маємо уявляти ці долі. Тобто 1 і 3 у нас вже є в уяві. Тому що якщо займатися з метрономом, і він буде вам грати кожну долю, від цього ви рівно не станете грати. Тому що мозок лінивий, він така, коротше, скотиняка, він не хоче працювати. І для цього нам треба заставити його рахувати. Я спеціально зараз поставив темп менший, не 120, а 80. Ви так теж собі ставите темпи і працюєте. Поїхали. І тепер раз, і три, і чотири. Все просто, метроном грає, кожну долю ви граєте. Восьмій. Окей. Потім я вже показував на ритмі, що можна поділити темп на 2, це буде 40. І ви тоді рахуєте на 2 та 4. І робите то саме. Давайте зробимо з вами. Окей. Темп 40. І граємо той самий ритм. Щоб тут важливо вступити. Щоб розпочати цей рахунок, потрібно рахувати 2 та 4. Нагадаю вам це. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, і 1, і 2. Ліричний відступ. Наступний рівень. Повертаємося до темпу 80. І тепер це у нас не кожна доля, а і. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. А рахуємо, будемо рахувати тільки сильні долі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І так. Якщо ви не в'їхали, то зараз я грав з метрономом, але він грав на І. Важко. Але отак я займаюся. Тобто так займаюся ритмами і так рекомендую вам займатися. Раз, два, три, чотири, раз, і два, і три. Бажаю вам класно позайматися.